факти підсумовують новини середи. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Україна знову перемогла Росію у суді. «Нафтогаз» виграв у справі апеляції «Газпрому» на рішення Стокгольмського арбітражу. Про це повідомив виконавчий директор компанії Юрій Вітренко. Апеляційний суд Швеції відхилив скаргу «Газпрому» і залишив у силі рішення Стокгольмського арбітражу, яке обнулило зобов'язання «Нафтогазу» щодо положення контракту «бери або плати». Тож Україна уникла необхідності платити Росії 80 мільярдів доларів. Вердикт апеляційного суду оскарженню не підлягає. На черзі розгляд ще двох скарг від «Газпрому» щодо інших рішень арбітражу. Однак вони не заважають стягувати з росіян борг понад 3 мільярди доларів. Також російський монополіст має компенсувати «Нафтогазу» витрати на судовий процес щодо апеляції. Це трохи більше мільйона євро і понад 1,5 мільйона гривень. Виграти цю апеляцію для нас було критично важливим питанням. Тому ми такі, реально по-людськи радіємо щодо рішення сьогоднішнього суду. Це, в принципі, певним чином покарання «Газпрому» за те, що вони ініціюють такі необґрунтовані процеси оскарження, і вони мають нести за це відповідальність. Україна виконала домовленості лідерів країн Нормандської четвірки, яких було досягнуто в жовтні 2016 року. Про це у Мінську на засіданні тристоронньої контактної групи заявила наша делегація, яку очолює другий президент Леонід Кучма. Зокрема, відбулося розведення сил і відновлення мосту у Станиці Луганській. Виконання зобов'язань особисто контролював президент Зеленський. Водночас Україна нарікає, що інша сторона не допускає Червоний Хрест до полонених, не надає доступ ОБСЄ до окупованої території Донбасу, зокрема і до кордону з Росією. Спецпредставник ОБСЄ Мартін Садік також зазначив, що на передовій досі велика кількість обстрілів, закликав до стійкого перемир'я і подякував за відкриття мосту у Станиці Луганській. Большое облегчение для населения, ведь по последним данным ежедневно в среднем около 11 тысяч человек проходят через пункт пропуска в Станице Луганской. Я бы хотел здесь выразить особую признательность Леониду Даниловичу Кучме за его огромные личные усилия при решении этого вопроса. Володимир Зеленський готовий до особистої зустрічі з Путіним під час саміту Нормандської четвірки. Хоч зізнався, не очікує від переговорів миттєвого результату. Однак хоче чіткого розуміння, як президент країни, яка воює, коли і як ми можемо зупинити війну. Зеленський нині з офіційним візитом був у Литві. Він уже зустрівся з президентом Гітанасом Науседою. Президенти підписали декларацію про розвиток стратегічного партнерства між Україною і Литвою до 2024 року. Науседа зазначив, що співпраця з Києвом міцнішатиме. Зеленський подякував за практичну допомогу Вільнюса і медичну, і соціальну, і у відбудові Донбасу. Водночас литовський лідер побажав українському колезі на нормандському саміті 9 грудня не робити поступок, які можуть зашкодити Україні. Дякуємо вам за тверду і послідовну позицію у підтримці територіальної цілісності та суверенітету України та нашої незалежності. Для нас це дуже важливо, це для нас пріоритет. Ми бачимо чітке розуміння Литвою того, що міжнародний тиск і саме санкції мають тривати до повної деокупації території України, всіх територій України і звільнення всіх наших політичних в'язнів. На передовій сьогодні було 4 ворожі атаки. Терористи гатили з гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. Один наш воїн зазнав бойової травми. Тим часом на ділянці розведення військ біля Золотого на Луганщині опівдні завершили розмінування територій і демонтаж позицій. Біля Богданівки роботи ще тривають. Танк, який вміє пірнати і робити поліцейський розворот. Чергову партію цих дивомашин Харківський бронетанковий завод передасть українській армії. Т-80БВ ще й швидший за інших. Розганяється до 80 кілометрів за годину. Тож військові прозвали танк «Летючим». Як він працює, вдалося роздивитися нашій Тетяні Доцяк. П'ятитонна машина з газотурбінним двигуном розганяється до 80 кілометрів за годину, дрифтує на 180 градусів і різко зупиняється. Без парктроніків і гонщика за кермом. За таку швидкість і маневреність Т-80БВ військові прозвали «летючим танком».
Ось в такому вигляді схожі на груду металобрухту панцерники дістають із так званого танкового цвинтаря. І фактично за півтора місяці тут на бронетанковому із іржавої машини роблять новий танк для Збройних сил України. Танки десятками років іржавіли на складах, як раптом війна. З 2014-го на Харківському бронетанковому заводі відновили кілька сотень застарілих панцерників. Та завдання, яке поставили інженерам, не тільки відремонтувати, а й удосконалити. Ось тут, у передній частині танка, доварили четвертий броньований лист і встановили сучасний динамічний захист. Якщо вражає снаряд, просходять, зриваються елементи, які знаходяться в цих контейнерах. Якщо грубо порівняти, подушки безпеки на автомобілі. Під час бою не завжди є час споруджувати переправи. Для Т-80БВ це не проблема. Він уміє ходити дном водойми і навіть зачаїтися на якийсь час. Всередину не просочиться ні краплі. І це надто важливо, оскільки танк призначений не тільки для десантників, а й для морської піхоти. Поставки йдуть тільки для Збройних сил України. Ми більше нікуди танки не ремонтуємо. В цьому році також є заказ від Міністерства оборони, проводимо ремонти. 125-мм гармата стріляє з чотирьох видів боєприпасів. Одна з них – керована ракета, маршрут якої навідник може самостійно змінювати для точності ураження цілі. А тепловізійний приціл і системи нічного бачення дають змогу в будь-яку пору доби розпізнавати і підбивати машини ворога. Нова система навігації в режимі онлайн показує позиції танків співвітчизників. Це допомагає діяти швидше, обмінюватися інформацією, до того ж у зашифрованому вигляді. Служби зв'язку підрозділів вносяться туди шифровальні дані. Цей прибор дозволяє більш-менш в якийсь проміжок часу знаходитися в тому положенні, при якому ми можемо спокійно вести переговори. За місяць бронетанковий відправляє на фронт 5-10 відновлених танків. І вже днями чергова партія летючих конячок вирушить на фронт. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV. Одеського бізнесмена Вадима Альперіна затримало Національне антикорупційне бюро. Слідство вважає його очільником злочинної організації, яка наживалась на митних оборудках. Групування створило десятки фіктивних фірм, через які завозило з Китаю до України товари за вдесятеро заниженою вартістю, щоб платити менше мита. Це завдало державі майже 80 мільйонів гривень збитків. Напередодні президент Володимир Зеленський на своїй сторінці у соцмережі назвав Альперіна хрещеним батьком контрабанди. Попросив підписників допомогти правоохоронцям у його пошуках і навіть пообіцяв за це від себе цінний подарунок. Сам бізнесмен сьогодні написав, що ніде не ховався і, мовляв, як і обіцяв його адвокат, прийшов на допит до спеціалізованої антикорупційної прокуратури, де його, власне, і затримали співробітники НАБУ. Підозри у цій справі напередодні вже висунули 10 затриманим. Йдеться про 7 посадовців Державної фіскальної служби, а також однієї з регіональних митниць. І 3 особи – це представники комерційних структур. Затримано особу, яку слідство вважає організатором цієї групи. Чиняються всі необхідні процесуальні дії, які пов'язані з особистим врученням повідомлення про підозру. Сьогодні уряд закривав боргові діри. Вдалося віднайти гроші на виплату лікарняних і затриманих зарплат медикам та освітянам. Водночас у Кабміні нарікають, що борги часто виникають з вини місцевої влади. Тож завтра з чиновниками говоритимуть на відеоконференції. Водночас кільком посадовцям навіть загрожує звільнення. Про все докладно у репортажі Ольги Чайко. Урядовці знайшли гроші, аби погасити борги. Вони назбиралися у кількох галузях. З листопада під загрозу виплата лікарняних. Мільярдним дефіцитом лякав соцстрах. Очільник Євген Баженков запевняв, держава вичерпала гроші на вагітних, хворих та на так звані гробові. У Мінсоці цю інформацію спростували. Сьогодні ж дискусії поклали край. Прем'єр Олексій Гончарук заявив, з інших статей вдалося перекинути до соцстраху 1 мільярд 400 мільйонів гривень. А очільника відомства Євгена Баженкова вкотре спробують звільнити, хоча минулому уряду це не вдалося зробити. Також Кабмін перевірить діяльність пенсійного фонду. Аудит проведуть міжнародні компанії. Нам потрібно провести незалежний аудит для того, щоб чітко зрозуміти, що відбувається з пенсійним фондом. У нас є там певні підстави вважати, що значна частина коштів використовується неефективно. Сьогодні ж
Міністри відшукали 500 мільйонів на погашення боргів освітянам та медикам. У МОЗ визнали лише лікарям. На початку листопада заборгували 1 мільярд. Більшість грошей уряд віддав на початку місяця. При цьому прем'єр заявив, борги накопичила не держава, а влада на місцях. Завтра чиновники викличуть на килим під час відеоконференції. А профільний міністр запевнила, 2020-го проблема, яка досі виникала щороку, взагалі зникне. Бо з 1 квітня запрацює другий етап медичної реформи. Ті заклади, до котрих прийшли пацієнти, отримали медичну допомогу, дійсно отримали лікування, там і буде від НСЗУ перераховані кошти. Гроші за пацієнтом, за медичною допомогою, за медичною послугою. Також сьогодні говорили про газ. Прем'єр обіцяє, тарифи для людей взимку не підвищаться. Українцям запропонують приєднатися до спеціальної програми «Гарантована ціна на газ». За нею кубометр коштуватиме 8 гривень весь опалювальний сезон. Це найнижча ціна за 2 останні роки. Олексій Гончарук каже, у сховищах маємо рекордно багато газу, майже 22 мільярди кубів, а от рішення про експорт російського пального поки не ухвалили та перемовини ведуть. Дві умови, на яких стоїть українська сторона. Перша – це європейські правила. Друге – це питання довгострокового транзиту, тому що це питання безпеки. Прем'єр обіцяє не допустити здачі національних інтересів. Водночас каже, робитиме усе, аби знизити ціну газу для людей. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти, ICTV. Вибух на хімічному заводі в американському Техасі. Постраждали 3 працівників. Їх доправили до лікарні. Місцеві водії розповіли, що бачили величезний вогняний спалах. У будинках за кілька кілометрів повибивало скло, посипалась штукатурка. Жителів навколишніх районів евакуювали. Вогонь досі не можуть загасити, адже на заводі переробляють нафтохімічні речовини для виготовлення пластику і синтетичного каучуку. Стовпи густого чорного диму видно здалеку. В Албанії стався 2-й землетрус за останні 2 дні. Нині в країні триває масштабна пошукова операція. Задіяли 4 тисячі рятувальників, адже ще є шанс знайти живих під завалами. Увечері вдалося витягти живого хлопчика. Налякана дитина кричала. Згодом хлопчик розповів, що не міг вибратися сам. Рятувальники його заспокоїли і продовжили пошуки. Землетрус, що сколихнув Албанію, став найпотужнішим за останні 30 років. Загинули 32 людини, понад 700 травмовані. Тисячі людей ночують у наметах посеред вулиць, адже їхні помешкання зруйновані. Скандал в одеському онкодиспансері. У кабінеті ультразвукової діагностики в гінекологічному відділенні прийом пацієнтів записували на відео і викладали в інтернет. Інтимний ролик зі своєю участю знайшла одна із пацієнток і заявила до поліції. Подробиці скандалу розкаже Назар Бурхан. Звичайний прийом пацієнтки в кабінеті ультразвукової діагностики може стати надбанням сайту для дорослих. 1,5 року прихована камера знімала в кабінеті лікаря вищої категорії В'ячеслава Триполка. Той для свого дивацтва орендував кабінет в одеського онкологічного диспансеру. Я спочатку подумав, що це чиясь злая шутка. Мені в голову не могло прийти о тому, що такого роду діяльність взагалі могла осуществляться. Нарушення врачебної етики взагалі є недопустимим, вилучати інформацію, состояння пацієнта. Нині двері кабінету зачинені, а телефон приймальні лікаря не працює. На жаль, зараз абонент не може прийняти дзвінок. У медичному закладі запевняють, що лікар-діагностик винаймав приміщення в обласному департаменті охорони здоров'я і жодного стосунку до онкодиспансеру немає. Сюди поступив тільки договір оренди. От це єдинственна бумага, яка знаходиться в розпорядженні головного врача. Поліцейські провели обшуки в кабінеті та вилучили приховану камеру, комп'ютер та жорсткі диски, на яких були відеозаписи. Та поки підозру не висунуто. Але і в онкодиспансері вже планують розірвати договір оренди з таким фахівцем. Я сьогодні підготовлю письмо, і ми обратимося в Держмайно, в облсовет, для того, щоб пересмотрити форму договору. На одеський скандал уже відреагували і в уряді. Міністр охорони здоров'я каже, лікаря позбавлятимуть ліцензії, бо його дії не припустимі. Однозначно неприйнятна ситуація, однозначно вона суперечить і етичним всім професійним положенням і стандартам, і правовим. Вже на сьогодні в міністерстві проводиться перевірка.
І я думаю, що є досить серйозні підстави говорити про те, що це є порушення законодавства, можливо, навіть із позбавлення ліцензії. Факти намагалися знайти лікаря, утім, за юридичною адресою, за якою зареєстрований підприємець, чоловіка не знайшли. Здравствуйте, а Триполко В'ячеслав Олегович здесь живет? Кто? Триполко В'ячеслав Олегович. Ні, вони вже давно не живуть. У разі, якщо поліцейські доведуть провину лікаря, йому загрожує до 7 років позбавлення волі за статтею виготовлення та розповсюдження порнографічних матеріалів. Назар Бурхан, Вадим Мірза, факти ICTV. У Києві активно борються з тими, хто їздить смугами громадського транспорту. За останні 3 тижні виписали штрафів на 3 мільйони гривень. Водії каються. Але разом з тим нарікають на завантаженість міста транспортом, мовляв, тому й змушені об'їжджати затори. У мерії ж поки тільки обіцяють розв'язати цю проблему. Репортаж Наталії Кулик. За 3 тижні штрафів на 3 мільйони гривень поліцейські таки карають несумлінних водіїв, які їздять смугою громадського транспорту. До відповідальності притягнули вже 10 тисяч авто на хаб. Заборонений маневр коштує 510 гривень. Але багатьох і це не зупиняє. Бо часто смуги зовсім порожні, а спокуса проскочити велика. Деякі водії нарікають, іноді маршрутки їздять раз на півгодини. Якби на смуг громадського транспорту хоча б на певний час запускали автівки, це значно б розвантажило столичні дороги, особливо у час пік. Вулиця Олени Теліги – кінець робочого дня. За півгодини ми нарахували лише 3 автобуси, тоді як 2 інші смуги ледве повзуть. Водії кажуть, їздити згідно з новими правилами готові. На полосу громадського транспорту ні разу не виїжджав чесно. Готовий стояти, ну що поробиш. Але таки потрібно щось робити і для розвантаження міста. Пропонують свій варіант. Одне рішення може бути, наприклад, що в час пік відкривати для всіх определені, допустимо, часи. Много чого, я думаю, треба міняти, треба рухатися вперед, і тоді всі будуть довольні. За таким графіком працюють на кількох найбільш завантажених трасах. Тим часом у КМДА кажуть, смуги громадського транспорту – європейська практика. Ними мають курсувати не лише маршрутки і тролейбуси, але й екстрені служби – швидкі, пожежні та поліцейські автівки. Всі об'єкти нові, які будуються містом або реконструюються містом останніх кілька років, всі однозначно з виділеною полосою для громадського транспорту. Навіть якщо це 2 полоси, вплине на те, що ми всі з задоволенням пересадимо на громадський транспорт. Але от у Європі транспорт курсує часто і безперебійно. Це великі, комфортні автобуси. Натомість наші маршрутки брудні та ржаві, у них відпадають колеса та на ходу відлітають двері. У КМДА кажуть, проблему намагаються вирішити комплексно, хоча загалом ситуацією на дорогах задоволені. На сьогоднішній день кожен день виїжджає приблизно 1000 різних засобів громадського транспорту, плюс маршрутки, плюс метро. Заповнюваність з цього громадського транспорту оцінка 6, європейська оцінка має бути 5. Тобто ми майже по європейській оцінці їздимо. Чиновники наголошують, справжня проблема заторів у Києві – це транзитний транспорт. За годину у Київ заїздять 100 тисяч автівок, 20% – це транзитні вантажівки. І щоб дістатися іншого берега Дніпра, вони змушені заїжджати у центр. У мерії обіцяють заборонити курсувати фурам містом у день, а ще на в'їздах до столиці будуватимуть великі паркінги, аби мешканці області, які працюють у столиці, залишали там свої авто і пересідали на громадський транспорт. Правда, такі обіцянки лунають останні 10 років. І нічого, крім щільності заторів, не змінилося. Наталія Кулик, Дмитро Кобзар та Юрій Долгоручко. Факти ICTV. Вільних вам доріг. Завтра зранку побачимось. На все добре.